Отож, ми продовжуємо програму «Прайм Аналітика». З вами я, її ведучий Руслан Коцаба. І цієї години зі мною в студії політичний експерт Сергій Биков та політолог, кандидат політичних наук Максим Ялій. Добрий вечір. Вітаємо і найближчим часом говоримо про таке. Відкритий ринок землі у парламентарів швидко не виходить. 216 поправок з понад 4 тисяч. Депутат судитиметься з депутатом за нецензурну лайку. Депутати Мукачева просять Зеленського ввести у місто Нацгвардію. Ввести у Мукачеву Національну гвардію просять місцеві депутати у президента Зеленського. Окрім цього, змінити керівництво управління міської поліції. За словами мера Мукачева Андрія Балоги, криміногенна ситуація в регіоні вкрай загрозлива і про це кілька днів тому інформували МВС та керівництво Нацполіції. Такі заяви місцевої влади викликані вранішньою стріляниною у місті. Невідомі напали на Артура Пашкуляка, якого пов'язують з екс-нардепом Михайлом Ланьо. В інтернеті з'явилося два відео з місця події. На одному чоловік в червоній курці стріляє з зброї, схожої на рушницю, на іншому чоловіки в чорному відстрілюються. За попередньою інформацією місцевої Нацполіції, вогнепальні поранення отримали двоє чоловіків – 24 і 40 років. Вони перебувають у лікарні. Нагадаємо, це не перша стрілянина у місті. 11 липня 2015 року в Мукачевому сталася перестрілка за участю людей, близьких до народного депутата Михайла Ланьо, місцевих міліціонерів, а також членів правого сектора. 14 людей тоді було поранено, троє з них, на жаль, загинули. А нашим глядачам я нагадую, ви можете долучитися до розмови в прямому ефірі, дзвінки безкоштовні. Панове, отож, є і подія неприємна. Так виходить, що за 1000 кілометрів від зони ООС може бути тут виникнути буквально відносно мирному Закарпатті своя надзвичайна ситуація. Пане Сергію, ви перші. І тут ми повертаємось до ситуації, до історії про легалізацію зброї. Тобто, якби у людей була зброя сьогодні легальна, короткоствольна, ми б такі історії спостерігали не те, що щоденно, ми б їх спостерігали щогодинно. Нас би постійно на телеекранах було. Сьогодні у Києві, там, на вулиці Хрещатик, 10 людей розстріляли, 11 людей. Інформація з Вінниці, що 5-5 вирішили зробити собі такий собі Техас. І це були б абсолютно ординарні історії. Зараз правоохоронці мають повністю дослідити цей факт, цей злочин. Звідки в людей зброя? Хто ці люди? Чому відбулася ця стрілянина? І, відповідно, покарати винних, хто порушив закон. Дякую. В нас, перед тим, як пане Максиме надати слово, в нас є ексклюзивний коментар Андрія Балоги, мера Мукачева. Кожен день відбуваються противні кражі приватних осіб, людей, навіть коли вони є вдома. За останні декілька місяців викрали більше автомобілів, ніж за останні 5 років. Де результат роботи? Я думаю, кожен з вас має про це запитати. Тут є люди, навіть не собі серед депутатського корпусу, не будуть керувати, хто самі вже були жертвами цих злочинів. Також з керівництва міста, з міста Кумкові, з різних органів. Бізнесмени, мешканці міста. Якщо люди не почувають себе безпечно в своїх оселях, як можуть люди або туристи, мешканці міста або туристи почувати себе безпечно в вулицях міста? І, будь ласка, дайте відео самої перестрілки, власне, ексклюзивні кадри. От, Максиме, 2020 рік. Центр, географічний центр Європи, нагадую, Мукачево, воно знаходиться в географічному центрі Європи. Що відбувається? Це переділ між контрабандистами, політика, бажання спровокувати ситуацію і ввести надзвичайний стан? По-перше, я все ж таки не думаю, що ця ситуація заслуговує на те, щоб вводити надзвичайний стан, як це було в 2015 році, тоді правий сектор, пам'ятаєте, там була величезна кількість зброї, напади, перестрілки, і там було багато загиблих. Тобто ці ситуації різняться зовсім, і це схоже все ж таки не кримінал. На кримінал необхідно враховувати, що Закарпаття там
скажімо так, вотчина, не лише Балух, братів, а це контрабанда. Але ви знаєте, що депутати міської ради, які зробили звернення окреме, підписане міським головою, вони ж говорили не тільки цей випадок, він просто спровокував ситуацію, а там в білий день грабують. Тобто там 90 років найгіршому значення цього слова. Ну, на превеликий жаль, на шостому році війни, звичайно, величезна кількість зброї. Я тут не погоджуюсь зі своїм колегою про те, що все лише питання у законі про зброю. Ті, хто хочуть її знайти, може її дуже тут легко знайти. Я закінчу, а потім ви свою думку докладніше скажете. Тобто, зараз ціни на чорному ринку і кількість зброї величезна. Поток, як ви знаєте, люди, які там відслужили в АТО, зазвичай повертаються не з пустими руками, і взагалі-то контрабанда зброї, звичайно, обіг її значно збільшився. І з цим, тим більше там рушниця, да? Ну, звичайно, це ж не калаш, не РПГ. Ну, хлопці відстрілювалися із пістолетів теж. До речі, короткоствольна різна зброя заборонена для населення, продаж тільки хіба тільки як нагородна, або спецзброя як табельна. Може бути. Ну, а там для бандитів це проблем немає. От я про то і кажу. Тому, можливо, як варіант, якщо б у людей, пересічних громадян, була б зброя, особливо зараз ринок землі, якщо відкриють, вибачте, там буде рейдерство, і ці кримінал піде якраз грабувати фермерів. І я за те, щоб саме фермерам видавати, щоб вони мали можливість відстрілюватися. Ви знаєте, скільки тисяч трупів буде? І захищати. Вибачте, а вони будуть в будь-якому разі. Проте, давайте, я закінчу. Ні, просто ви кажете речі, які не відповідають дійсності. Наприклад. Перш за все, людей зброя не захистить, а тільки занепастить. У Сполучених Штатах Америки 30 тисяч смертей. Це тільки внаслідок. Секунду, я завершу, про що ви будете говорити. 30 тисяч смертей – це тільки внаслідок нещасних випадків. Без спеціальних там якихось терористичних актів. І це все ви хочете привести на наші вулиці? Ні. Держава має забезпечувати правопорядок. Держава має забезпечувати безпеку вашу, мою, пана Кацаби, інших громадян. Це функція держави. І нічого не варто перекладати функцію захисту з держави на людей. Держава є, є Міністерство внутрішніх справ, нехай вони захищають. Чому ми сплачуємо податки? Що, для того, щоб вони просто їх приїдали? Ні, будьте ласкаві захищати мене і захищати вас і всіх інших. Знаєте, в чому? Ви зараз висловлюєтесь і виступаєте як політик, а я як громадянин. І з моєї точки зору, я очолюю аналітичний центр і не можу висловлюватись як політик. Добре. Я висловлююсь як аналітик і наводжу вам статистику. 30 тисяч смертей. Скажіть, будь ласка, ви візьмете на себе відповідальність за 30 тисяч вбитих українських дітей, які вмруть на українських вулицях? Ну, через те, що ви дозволите їм зброю? Якщо ви аналітик і джерело про 30 тисяч смертей саме дітей в Сполучених Штатах, будь ласка, наведіть, якщо ви хочете, щоб наша розмова була... 30 тисяч випадкових смертей. Ви сказали дітей. За рік. Я підкреслюю. Я переконую, це дійсно, що ймовірно, це ви припущення дали. Не треба конкретну цифру давати. Я кажу чітко, 30 тисяч смертей. Якщо ви даєте цифру, випадкових, я підкреслю, за даними дітей. Американської асоціації. Слухайте, власників зброї. Давайте так. Або ми якось домовитись про регламент, і ми не будемо... Звукорежисер там вішається, він не може виставити звук. Тому що мене тільки хвилину тому назад просили закінчити свою думку, я вам цю... Продовжуйте, можливість надав. Я тоді буду регулювати. Перше. По-друге, я не говорю, що необхідно вводити обіг зброї. Там дуже багато запитань, застережень, проте дискусію в суспільстві, підкреслюю, особливо на тлі того, що нашу землю будуть розпродавати... І буде величезна кількість спроб рейдерських атак. Це експерти, ви, мабуть, з цим не будете зі мною, як то кажуть, сперечатись про те, що ризики рейдерства і застосуванням зброї є дуже великі. І я говорю, що якщо, наприклад, журналістам, якщо у них є загроза життю або там спеціальні, їм вони мають дозвіл отримувати, ну там, травматичну, проте зброю. Ну, я проти не травматичну. Я вважаю, що, вважаючи на цю криміногенну ситуацію, на превеликий жаль, чому я сказав, що ви висловлюєтесь як політик.
Тому що, на превеликий жаль, наші правоохоронні органи зі своїм завданням не справляються. І навіть там я не буду говорити про резонансні справи, ті, що там на вустах, вони не розкриті. А скільки таких побутових злочинів з застосуванням це велике дискусійне питання. Ось що пане Максиме, я не хочу втручатися, ви дуже гарно ведете дискусію, і у вас дійсно є чітко, кожен встоює свою. Але дивіться, я і батько двох дітей, у мене дві доньки. І якщо, скажімо, не дай Бог. Розумієте, я що, і коли я бачу, що по суті держава не відробляє ті податки, і поліції немає. Чому мені не дають шансу захистити як чоловікові? Але ми зараз, у нас є телефонний дзвіночок, і потім продовжимо дискусію. Доброго вечора, в прямому ефірі. Да, добрий вечір, пане Кацаба, гості студії, добрий вечір. Будь ласка. Это Краматорск. Вот, ребята, интересная очень такая жаркая у вас дискуссия. Вот акцент вы ставите «держава». Ребята, за последние 5 лет как держава нас зачастила? Превратили Украину во Врадиевку. И это продолжается уже при этом товарище, которому 42, и он не лох. Он оставил убийцу насильника Авакова у власти, который сидит на 4 стульчиках. Вы о чем говорите? А при чем здесь... Я про это и кажу, до речи. Помните перестрелку между милицией в Одессе, в Киеве позавчера убили медика. Причем здесь только вот эти наркоразборы, вот эта торговля. Ребята, у нас вся Украина в крови уже. Не говоря о том, что здесь война на Донбассе, говорят, оружие идет в Украину. Да ради бога, Израиль воюет всю жизнь. Они что, воюют, убивают друг друга? Они спят с оружием. Это все зависит от генералитета. Это все зависит от власти. А вы говорите, держава. Держава — это мы с вами. Мы с вами, налогоплательщики. А эти негодяи и подонки плевать хотели на нас, на народ. Будьте здорові, дорогі мої. Дякую, будь ласка, дуже коротко, бо і переходимо до наступної теми. Абсолютно вірно сказав глядач, що ми маємо ставити конкретні питання керівництву держави і Міністерству внутрішніх справ, чому вони виконують свою роботу неефективно або недостатньо ефективно, або взагалі її не виконують. І це ми маємо в них питати у цивілізований спосіб. Дякую, і якраз дуже влучно, і ми переходимо далі, і зараз ми цю тему розкриємо. Йдемо далі. Відкрити ринок землі у парламентарів швидко не виходить. Депутати призупинили розгляд у другому читанні законопроекту про обіг земель сільськогосподарського призначення. За 2 дні встигли опрацювати лише 216 поправок із 4000. Знову візьмуться землю 18 лютого на наступному пленарному тижні. Сьогодні ж провели годину запитань до уряду. Прем'єр-міністр Олексій Гончарук звітував, чому державна казна отримала в січні менше грошей. Каже, міцна гривня та тепла зима – ось головні причини недовиконання держбюджету на чверть. У січні. Перш за все, це спричинено тим, що бюджет у нас зібраний на курсі 27, відповідно до макропрогнозу, який був підготовлений в жовтні. Зараз середній курс в січні у нас був 24,1. Це головна причина, чому цифри різняться. Це якби об'єктивна абсолютно обставина. Друге. У нас тепла зима. Це означає, що енергетика працює менше, спалюється менше енергоносіїв, імпортується, експортується менше газу. Це означає, що зменшується надходження від там цієї величини. Таких факторів є там 4-5 ще. Кожен з них об'єктивний. Відповів прем'єр і на запитання, де його заява про відставку. Заява була написана на ім'я керівника Верховної Ради, тому юридично вона абсолютно відповідає закону. Була вона передана президенту, тому що це був політичний крок для того, щоб продемонструвати, що між нами немає ніяких непорозумінь і довіри. І вам не вдасться розхитати довіру і роботу всередині нашої команди, як би ви це не намагалися зробити своїми брудними маніпуляціями. Пане Максиме, от істерика, видно такий історичний оцей пафос, при тому всьому на чверть не виконаний бюджет за січень місяць. Ну, пафос, тому що він радій, що залишився на своїй посаді, все ж таки. І це його перший виступ після того, як президент Зеленський, незважаючи на те, що він назвав його не дуже освіченою в економіці людиною. Він його назвав примітивом, який не розбирається в економіці. А себе, до речі, назвав повним профаном в економіці.
Самокритично. Самокритично. В принципі, нічого нового, чесно кажучи, ми не дізналися. Тобто, це пояснення його пафосу. З іншого боку, я тут погоджуюсь, дуже величезна кількість запитань щодо наповнення бюджету. І я підкреслюю, це 25% за місяць, чверть. І ця тенденція, на превеликий жаль, вона буде лише збільшуватись. Чому? Тому що, як ви знаєте, у нас промисловість падає, об'єми вже там минулий рік, і у грудні була якраз рекорд там 7%. А наша економіка і досі є експортно орієнтованою, тобто і тут про що він казав, курс національної валюти, тому що, звичайно, вони недоотримують кошти від експорту і, звичайно, недонаповнюють бюджет, сплачуючи податки. Проте паралельно, і чому у нас курс саме там 24, зараз 25, доходив навіть до 23, про що вже казали всі економічні експерти, що дуже згубно для української економіки, промисловості насамперед. Тому що це маніпуляції, піраміда, так звана ОВГЗ займів, яка, не дай Боже, зараз ось ситуація з коронавірусом, да, у Китаї. І там вже значні там падіння на фондовій біржі, а залежність світової економіки від Китаю – це є двигун, локомотив економіки, який допомогає. Ну, включить реально наш друкарський станок в типографії Держзнаків. І тому, пригадайте 2008 рік, коли там за півроку до початку кризи там всі там було 5,5, всі вже звикли, а потім до 4,5. А потім бабах і 8, а що до 18. І, звичайно, це нівелює. Якщо це всі ці ризики складуться, буде великий крах економіці України. І те, що ми маємо зараз, буде ще згадуватися як дуже гарна ситуація. Дякую, пане Сергію. Я зараз вам надам слово, але буквально після другої підтеми, яка, по суті, розвиває цю. Йдемо далі. Захмарні премії та зарплати українським топ-чиновникам більше не платитимуть. Про це заявив прем'єр-міністр України Олексій Гончарук під час години запитань до уряду у Верховній Раді. За його словами, тепер усі виплати будуть прив'язані до середньої заробітної плати. Уряд погодив таке рішення з президентом Зеленським та прийняв відповідну постанову. 3-5 заробітних плат – це той обсяг, який ми сьогодні вважаємо за можливе платити політичним особам. При цьому ми впорядкували ситуацію з цими преміями, не буде цього зоопарку по 200%, 300%, 400%. Ми домовилися про те, що премія може бути максимум обмежена одним окладом. Пане Сергію, зараз дам на слово. Здається, у нас є дзвіночок телефонний, у нас пріоритет передозвонювання. Доброго вечора, ви в прямому ефірі. Добрий вечір. Будь ласка. Я що хотів вам сказати. Влади міняються, а способи їхнього управління не міняються вже тисячоліттями. Це латання дірок і придушування неугодні. Влада не хоче розвиватися. Мені кажеться, якщо вона буде розвиватися і займатися не придушуванням і латанням, тільки, а рішенням проблеми. А рішення проблеми – це коли рішили проблему, вона потім не возникає, а не притушувати. Дякуємо. Пане Сергію, якраз є можливість і вашому дозвоничу відповісти, і, власне, цій сентенції Гончарука, що, буцімто, 2-3 мінімальні заробітні плати буде складати міністерська зарплата. Нова влада дійсно не змінила принципів державного управління, і це є велика проблема. Адже на виборах ми голосували за зміни, ми голосували за те, щоб люди отримали якісь додаткові гроші, отримали додаткові способи заробляти ці гроші, щоб держава нарешті була справедливою. Що ми отримали? Ми отримали зарплати членів наглядових рад по мільйонам. Ми отримали зарплати керівника Укрпошти 2 мільйони. 20 мільйонів доларів премія. Вибачте, Коболю. Це точно не про справедливість. І тому Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» пропонує ухвалити закон окремий, яким обмежить граничні повністю всі виплати будь-якому державному чиновнику. І прем'єр-міністру, і президенту, і судді, і члену наглядової ради у розмірі 10 мінімальних зарплат. Популізм. Це не популізм, це нормальна практика. Це нормальна практика європейська. Тоді, коли люди, які йдуть служити державі, які йдуть служити людям, вони, відповідно, і орієнтуються на ті зарплати, які отримують дешевий люди. Дешевий чиновник дуже дорого обходиться державі. Хто вам таке сказав?
Ну, що значить дешевий? 42 тисячі – це не дешевий чиновник. 42 тисячі гривень, ну, 10 мільйонів за його підписом, там, під його підписом вже вирішуються багатомільйонні чи навіть мільярдні контракти. Контракти в нас вирішуються через систему ProZorro, а не за підписом просто якогось чиновника. Дякую, у нас є телефонний дзвінок, і потім, пане Максиму, черга. Доброго вечора, в прямому ефірі. Алло. Будь ласка. Это Константин Константинович Романов. Это Коммунистическая партия Украины. Я бы хотел сказать о том, что я очень доволен, что Елис сегодня на вашей студии. Я очень доволен, что Руслан сегодня на студии. И вообще, откровенно говоря, я хотел бы сказать, что необходимо, чтобы закончился вопрос о запрете Коммунистической партии Украины, чтобы левые коммунистические, социально ответственные структуры вошли в политическое пространство нашей прекрасной страны. И в конце концов, вопрос не о деньгах, вопрос не... Есть политическая ответственность, и только политическая ответственность должна определить, сколько может получить, как говорится, государственный служащий. Дякуємо, дякуємо. Ну, справа в тім, що дійсно питання відсутності представників лівої ідеології в парламенті, воно спонукає до того, що, ймовірно, якщо не буде непредставлений в парламентській боротьбі, то, не дай Бог, можуть утворитися так звані ультраліві. Ну, по-перше, я не... Погоджуюсь з вами, що у нас відсутні представники лівої ідеології, якраз ось згадана Юлія Тимошенко. До речі, вона, її гасла, її політика, в принципі, вона спрямована на... Тобто ви думаєте, що Юлія Тимошенко має ідеологічну забарвленість? Це традиційна соціал-демократична партія. Я кажу, так, да, тобто це... Вони представляють, їх погляди можна віднести до лівого спрямування. Звичайно, не комуністи і добре. Повернемося до дешевих чиновників. Так, по-перше, я все ж таки з Сергієм не зовсім погоджуюсь про те, що в державному керівництві у нас немає ніяких змін, тому що все ж таки та влада, яка прийшла, які призначаються, принаймні, там, топ-чиновники, міністри, вони зазвичай, ну і президент, почнемо з цього, так, взагалі не мають досвіду державного управління. І, ну, в Трускавці навряд чи вони там якісь навіть ази отримали. Це по-перше. Ну, це так. Маркарова, Аваков, Гончарук. Гончарук, НГО, це неурядова організація. Секунду. Головний спеціаліст секретаріату Кабінету міністрів 2011 року. Який НГО? Що, її на хабарі спіймали? Ні, пан Гончарук, він працював у секретаріаті Кабміну. Міністр освіти нинішній. Це стара команда Порошенка. Ну, де нові люди? Проте середня ланка, я сказав би так, і не такі досвідчені, як їх попередники. Не вважаю це негативом. Головне, для мене цікавить лише результат, так, і підходи. Поки що, наприклад, жаль, і з боку, ось ми перша тема, яку ми обговорювали, якраз до міністра внутрішніх справ Авакова, який є дуже досвідченим міністром. І ось ми бачимо ситуацію, тут, мені здається, з цього приводу у нас думки збіглися. Я вам про це і кажу. Результат роботи – мінус 25% наповнення бюджету. По-друге, що стосується зарплат. Я теж не погоджуюся. Має бути баланс. Я згоден з вами про те, що дешеві, ну, коли там 4-5 тисяч до 10 тисяч, наприклад, там люди, які на своїх посадах виписують, розпоряджаються десятками, а то й сотнями мільйонів не лише гривень, але й доларів, звичайно, це величезні ризики. Проте такого дисбалансу, особливо на тлі зубожіння переважної більшості населення, що чверть... не має бути. Це в принципі, коли там особливо, звичайно, всі пам'ятають там Коболєва премії, десятки мільйонів доларів, особливо, коли вони їх отримали, ще до того, коли Україна отримала гроші, це, звичайно, ні в які рамки, межі моральні насправді не вписуються і взагалі негативним чином впливає на суспільство. Проте підкреслюю, є, в принципі, баланс певний, вони формулу, яку вони досягли, 100 тисяч, наприклад, там, по максимуму, ну, це, з моєї точки зору, є достатньо. Дякуємо, йдемо далі.
Народний депутат від «Батьківщини» Олексій Кучеренко написав заяву до поліції на свого колегу зі «Слуги народу» Максима Ткаченка за хуліганську поведінку. Вимагає публічного вибачення з трибуни парламенту. Якщо ні, то обіцяє довести справу до логічного кінця. Нагадаю, вчора під час блокування парламентської трибуни Титаренко нецензурно облаяв Кучеренка. Давайте згадаємо, як це було. Я с вами не разговариваю. Вы клоуны малолетние, мы с вами разговариваем. Сейчас вы клоуны. Идите в книжке, пишите воспоминания, все будет хорошо. Вот именно. Давайте, мы а за клоуна вы сейчас получите, вы поняли? Стреляй, за клоуна. Я хочу брать на это посмотреть. О чем клоуном отзывается? Я хочу посмотреть. Зачем клоуном? Вы только что матом, меня обругали. Потому что... Ну, от я особисто Кучеренка знаю, він великий фахівець там МЖК, оці всі проблеми місцевого самоврядування. Він настільки вихований, що він каже, він мене облаяв лайкою. Тобто він навіть не вміє нормально проти Рагуля, проти БК такого, нехай навіть з депутатським мандатом, щось відповісти. Пан Кучеренко, наскільки я його знаю, він звичайний експерт, фахівець, так, глибинний фахівець. Він точно не з тих, хто буде лізти з кулаками на когось. Той пан Титаренко налетів на бідного Кучеренка, втрутився у справу, до якої він не мав жодного стосунку. Була спроба заблокувати трибуну. Була спроба пана Титаренка нахабно втрутитись у розмову між Кучеренком та іншим народним депутатом. І щастя пана Титаренка... Ткаченко, тому що... Добре, що Вадим Івченко, який стояв поряд з Кучеренком, знаючи його досить запальний такий характер, просто йому не прописав. Вибачте за таке непарламентське слово. Я, до речі, здивався, бо Івченко по натурі такий боєць. Бо Івченко дійсно борець. Івченко дійсно не буде лізти... За словом, у кишеню, але, знову ж таки, Івченко продемонстрував свою стриманість та повагу до парламенту. Дякую. Ваша точка зору. Взагалі, оці всі бійки, оце все шоу, що вчора відбувалося, там пальчик бабуся Юля порізала, там вже всі на цілий світ говорять, що пролилася кров за землю. Оце шоу, вони знали, що і так не проголосують. Ну, чесно кажучи, якби не заблокували трибуну Юлія Тимошенка і соратники, я не впевнений, що не проголосували, тому що, якщо ми пригадуємо, зранку Арахамія, голова «Слуг народу», казав, що у них є достатня кількість голосів, і вони планують сидіти там до кінця, до ночі, до третьої, десь вони там планували о третій розглянути нібито всі 4 тисячі там, поправок. Так? Тому тут я, з моєї точки зору, вчора в цьому маскараді, я б відзначив роль все ж таки спікера Разумкова, який не пішов на всі ці провокації, незважаючи на те, що він є, зараз вже не є членом «Слуги народу», тому що посада така обіймає. Потепер він прийшов до Верховної Ради саме від цієї політичної сили, і він пішов, як треба робити, процедурно. І цей скандал, який ви зараз показуєте, це лише показує, демонструє культурний рівень, слух, так, і кров від крові, плоть від плоті від народу. Це по-перше. По-друге, у мене виникає запитання, якщо він так не може себе стримувати, якщо він так спілкується, ну які там фахові здібності до написання законів, що є його основним завданням? І взагалі, вести себе так, є там, знаєте, все ж таки, хто там, у нього батьки є, да, виховували, ну там, різниця у віці величезна. Ну, ось там дійсно іншому депутату батьківщини, якої, прізвище я забув, який там втрутився, да? Івченко. Івченко. Ось він якось дуже стримано себе поводив, коли він підійшов. Але це негідно, коли депутати... Негідно, абсолютно, я про це так, кажу. Так, давайте, будь ласка, у нас є телефонний дзвіночок. Добрий вечір, у прямому ефірі. Будь ласка, не мовчіть. Алло. Будь ласка, ваше питання. Алло, добрий вечір. Добрий вечір. Мені, я дивлюся вашу передачу, цікаво. Пане Котаво, ваша іронія, іронічна ведення дискусії, дуже цікава, гарно. Питання ваше. І гарно. Але чому в вашій іронії звучить зневаження України? Зневажання, що? Повторіть, будь ласка. Ви принижуєте французьку, українську
українську ідеологію. Ви наскільки зневажливо ставитеся до українців, то мене шокує. Дякую. Ну, давайте таким чином. Це було запитання до мене. Я шаную кожну думку, тим більше дозвонюючи. Дякую, що ви дозвонилися. Дякую, я так зрозумів, що ви мій земляк, бо тому що часто, власне, на Галичині ще трошечки якби відсоток є таких ще, як я називаю, інфікованих на ура патріотизм. Це болячка помаленьку проходить, та як кожна вірусна, тобто організм отримує імунітет і все буде гаразд, а ми йдемо далі. Дві платіжки за газ – це звичайна європейська практика, що відповідає третьому енергетичному пакету. Про це в ході години запитань до уряду Верховної Ради заявив міністр енергетики Олексій Оржель. Він також вкотре запевнив, що отримання двох платіжок за газ не збільшує суму послуг. Разом з тим міністр підтвердив, що за доставку блакитного палива мають сплачувати і ті, хто не користується газом. Справа в тому, що для того, щоб було постійне можливість отримання послуги газопостачання, навіть якщо ми врахуємо капітальні витрати для створення цієї системи, люди дійсно скидалися, дійсно будували ці газорозподільчі мережі, все ж таки, щоб весь час був тиск в цих мережах, щоб вони весь час працювали, щоб були ремонтні бригади, щоб був обслуговуючий персонал, треба платити гроші. Не може воно весь час бути в робочому стані без того, щоб за них не платити. Проте хочу звернути увагу, що в будь-який момент людина, яка навіть має твердопаливний котел і не користується газом, він відкриває газ і отримує цю послугу постачання. Нагадаю, з січня українці почали отримувати платіжки з послугою за доставку газу. Чеки принесли відразу 2 місяці – січень і лютий. От, пане Сергій, до вас запитання. От настільки влада безвідповідальна, що вона провокує, він говорить з трибуни Верховної Ради на цілу Україну, що навіть якщо ти не користуєшся газом, просто там палети, якісь там тверде паливо, котел, так, все одно ти мусиш платити, бо буцімто треба в газі підтримати тиск, і відповідно ти за це теж платиш. Що це за як небажання спровокувати, затонувати ситуацію, про що ми говорили там, з короткоствольною нарізною зброєю і вилами включно? Дійсно, люди, які не отримують газ, які не користуються газом, вони не мають сплачувати за послуги з його доставки. Але з приводу того, що отримують люди зараз дві платіжки, це абсолютно нормальна європейська практика, і у цьому пан Оржель абсолютно вірно каже. Тобто є одна компанія, яка є власником труб, простіше кажучи. І друга компанія, яка має у володінні газ, і вона його продає. І, відповідно, для того, щоб прокачати газ, доставити їх з сховища до абонента, необхідно використовувати ці труби. Дякую. Тобто це передбачено третім енергетичним пане пакетом. Пане Максиме, а як пояснити простим людям, чому стратегічні об'єкти в свій час були вперше надані, власне, першу чергу приватизації, і, власне, зараз якийсь олігарх, грубо кажучи, якийсь там гіпотетичний ефір, теж так, який десь там може в Відні сидіти, зараз розпоряджається таким чином, що, та як сказав Сергій, що це ще й законно виявляється. Нас не закон обдирають, законно виявляється. Я тут погоджую, що дійсно це згідно з третім енергопакетом в Європі є така практика. Ми нібито туди рушимо, підписали цей енергопакет. Ратифікували. Проте, я сказав би так, це зайвий раз демонструє, що спілкування з суспільством, інформаційна політика, ну, є, м'яко кажучи, недолугою, так, у нової сили. І тут, знаєте, із цих жартів, що потрапили після цього, з'явилися, мені більше подобалося, що необхідно вже третю додати ще за видобуток газу, так? Дякую. Щоб люди сплачували. Проте, це одна річ. Нехай знижують вартість газу для населення. Хоча б місцеву видобутку. Нехай за це, якщо там за транспортування якісь там 10-15 гривень прийде, але якщо вони, як обіцяли, нібито на 25% ціни на газ впали, я дивився, платіжки, нічого такого немає, на превеликий жаль. І за... Гаразд, ще нас об'єднує спільна популя. За хвильку зараз ми переходимо до наступної теми. Я вибачаюся, в нас є телефонний дзвіночок, тому перед анонсом теми, будь ласка, хто ви, звідки ви? Добрий вечір.
Янішевська Лідія Ігнатівна, Київська область, Київський район, село Ненадиха. Питання? Я був у вас. У мене будуть такі питання. Мені нараховують до количеству газу, яке я... Алло? Опс. Обірвався дзвіночок. Гаразд, ми йдемо далі. Телеканал для тимчасово окупованих територій майже готовий до старту. Міністр культури, молоді і спорту України Володимир Бородянський анонсував початок мовлення 1 березня. Зараз триває конкурс на керівника каналу і найближчим часом обіцяють визначитися із назвою нового ЗМІ. Також міністр повідомив, що хоче зробити закон про дезінформацію більш досконалим, що він захищав інформаційний простір і не міг використовуватися для обмеження свободи слова. Ми продовжили обговорення закону ще на місяць, тобто буде протягом 2 місяців обговорюватись закон. Чи в нас є телефонний дзвіночок зараз, бо там обірвався? Немає телефонного дзвіночка. Гаразд. Тема така, скажімо так, можна її швидко пройти, бо тому що основна проблема до Бородянського, власне, тому, що закони, зміни до закону про ЗМІ і закон про поширення дезінформації, вони напряму ущемляють 10 статтю Європейської конвенції прав людини про свободу слова. Більше того, ті закони, які пропонує пан Бородянський, вони обмежують навіть державу у власній пропаганді, що є абсолютно тотальним злочином. Тобто і держава навіть не зможе якось пропагувати. Наприклад, свою коли Ткаченко, голова комітету Верховної Ради з інформаційної політики, зараз сам зрозумів, наскільки прикро, коли журналісти будуть або зловтішатися, або стібатися з теми вчорашніх обшуків, позавчорашніх обшуків СБУ. Ну насправді розумієте, це перший закон, але це прикриття. Набагато гірший закон є про медіа. Ось там зміни, причому з далекону, не ускорена процедура. Дискусії почали зараз. Якщо я щось напишу там у Фейсбуці, навіть нібито я вже медіа, розумієте, і можуть мене там на мільйони гривень оштрафувати. 5 мільйонів, до 5 мільйонів. А потім є навіть там статті, якщо там рецидиви, нібито там можуть навіть до в'язниці. Ну тобто, це взагалі я сказав би так: Янукович. Сказав би так, а що так можна було? І Порошенко, до речі, не додумався до такого. Да, при Порошенка такого не було, і дійсно, хоча там були певні застереження, проте все ж таки такого зашморгу на демократії, на свободі, свободи слова не нас було. У нас є телефонний дзвіночок. Доброго вечора, ви в прямому ефірі. Алло. Будь ласка. Полтавська область, Котелєва. Нас видобуток газу свій. В Полтавській області видобувається більше 10 мільярдів кубів газу в Україні. Цього газу вистачить на всю Україну. У нас газу, транспортировка як такої не існує. Так, у нас 9 кілометрів від мене, від будинку, знаходиться газоконденсатний завод, який випускає цей газ до нас. Іде він по цих лініях середнього і низького тиску, розумієте? Видобуток газу українського 70 доларів за 1000 кубів. Хоча й 100% накидають, то вийде 3,60 вартість газу. А в нас у Києві йде 0,28 копійок коефіцієнт на транспортировку, а в нас 1,14. Чого дякую. Це так? Зрозуміло питання. До речі, людина, по суті, виступила як народний, але експерт. Я вам скажу так. Дійсно, українці переплачують за газ, переплачують надто великі кошти, адже за бухгалтерію «Укргазвидобування» собівартість видобутку 1000 кубометрів газу становить 2650 гривень. Тобто ми не можемо там сплачувати якісь великі цифри. Дякую. Ваша хвилина зараз в тому якраз, що всі політики перед виборами говорять про те, що газ українського видобутку, оцих 20 мільярдів, які є, його він повністю задовільняв. І потім забувають, і знову кажуть, змішався газ в трубі, словацький, буцімто, з українським. Ну, тому що дуже вигідно, знаєте, все одно наші приватні власники –
які видобувають, там я не погоджуюсь з народним експертом про те, що це було б достатньо до всієї України, особливо це стосується промисловості, недостатньо. Проте потреби населення дійсно майже ми можемо використовувати і повністю задовільняти. Тому, знаєте, тут я з вами не погоджуюсь. Президент Зеленський, коли йшов на вибори, він казав, я вам нічого не обіцяв. І тут, в принципі, він правий. Що всі вислуги народу і президенти, всі президенти. Чому це вигідно, підкреслюю? Да? Ці приватні видобувачі, вони все одно продають на промисловість і заробляють величезні кошти, статки. Раніше навіть експортувати могли через тіньові схеми. І це вигідно олігархам і люди. Ну, ви маєте розуміти, читати програми. Дякую. Буквально в нас вже завершується програма. Виборів. Але коротеньке питання вам і пану Бикову. Ви за ймовірну тоді принцип денаціоналізації газовидобутку українського за прикладом інших країн? Коротко, так чи ні? Ні, мають залишатися в українській у державній власності і за це... Я говорю за приватні, які вже з різними схемами викупили. І вони приватні. Ні, зворотнього боку бути не Дякую. Може. Коротенько. В нас олігархи фактично не видобувають майже газу. Це тільки кілька відсотків. Основним газовидобувником є державне Укргазвидобування. І саме держава має видобувати, український газ і надавати його людям за справедливими соціальними цінами. Дякую. У нас сьогодні була надзвичайно гаряча, але разом з тим, я вважаю, продуктивна розмова. Я дякую нашим гостям. Це була програма Prime Analytica. Усі наші програми можете подивитися на сайті телеканалу tvkrt.com.ua. Також долучайтесь до нас у Facebook, Instagram, Twitter та на Ютубі. Не перемикайтеся, попереду ще багато цікавого.